Починаємо із Олімпіка. Роман Санжар. Таких футболістів сьогодні виставляє на футбольне поле. Артем Кичак у воротах. На флангах півзахисту 11-й Моха, 30-й Гутті, 7-й Іван Сондей під нападником. І в історії Єврокубкові, яка поки що налічує 2 матчі. Зоря, стартовий склад. Юндрій Поля, 24-й Дмитро Гречишкін, 8-й Ігор Харатін, 22-й Желько Любенович. На флангах Дензі набирає швидкість Гордієнко. Прострілює, є можливість для удару. Желько Любенович справою. Це у стартовий склад команди Юрія Вернедуба. У цьому сезоні Любенович ще не грав, і цей футболіст, який на дальню стійку, хороша передача, вибиває м'яч. Прийма Шабанов, удар із правого. Стандарти – проблема для Зорі при обороні. Команда вже двічі пропустила після стандартів проти Маріуполя. І проти... Любенович, можна бити. Харатін, пробиває Харатін! Калітвінцев. Класний пас на Юрі. Технічно, Юрі. Затягнув, але двічі обіграв. Він крайня і швидкість Юрі. Зверніть увагу, як відкрився він, як прийняв м'яч і не побоявся двічі йти в обіграш. Ну, Кравченко, звичайно, міг тут на своєму досвіді спокійніше зіграти. Емерсон завадив Любеновичу пробити. Навіть пробив Любенович. Так само, як і на автобусі добралися сюди у Запоріжжя. Це. Але з трьома центральними захисниками входити в сезон, де чи на ближню стійку Сваток вибиває м'яч вперед, але на підбиранні Лук'янчук, ще й проб'є Лук'янчук. Моха. Є можливість пробивати, Біленький пробиває і дають розвертатись, приймати рішення, скільки метрів дають зазору футболістам атаки оборонці Зорі, і як от легко зараз Біленький, поставивши корпус просто обігорда, який може зачепитись. Вже скільки про це ми говоримо. Паулініо, є можливість забивати Паулініо! Флангу всередину поля Гордієнко, причому, зверніть увагу, як розібрався, віддав на Юрі. Ну і Юрі класно, як побачив Паулініо, дуже зручно йому скинув одразу, навіть без прийому Паулініо міг пробивати, ну і його точка. Абсолютно його точка, в дальній кут технічно пробивав, але не влучив у дальню. Для Олімпіка в цьому матчі нічия – це, як на мене, позитив для Олімпіка у Запоріжжі. Ну, тим більше є момент, Біленький робить рахунок, 1-0, Бравісімо, Олімпік, Бравісімо, Біленький. Від воріт прийняти м'яч і вдарити по воротах. Зверніть увагу, він приймає м'яч, метрів 5-6, біля нього нікого немає. Сваток пласується, хоча, мабуть, треба було значно активніше йти у відбор. Ну і Біленький технічно пробиває повз Луніна, який, ну, просто не бачив навіть м'яч, і в протихід Луніну пробиває Біленький. Прекрасний м'яч. І чергова сенсація поки що від Олімпіка. Знову ця команда показує, що навіть компенсацію команда не отримувала. Ну, а такі помилки і такі розриви у Зорі – це, ну, хочеться сказати, катастрофа, але команда, яка уже такої високої планки досягла в українському футболі, не очікуєш від такої команди. Вони абсолютно невідомі. Тобто якихось готових майстрів не було. Паулініо пробиває. Ну, він то вміє виконати. От у нього вже третій момент у Паулініо, аби забити, і марнує свій шанс. Знову через центр поля проривається. По-перше, Юрій віддає передачу на Паулініо в короткий пас. Ну, от він Кочергін. Ось він вміє тонко зіграти, підіграти партнеру. Неначе карусель розіграли. Ну, як же красиво і... Моха, як же ж технічно він обіграє двох футболістів і на дальній кут, на дальню стійку. Мабуть, навіть пробивав Моха, підкручував м'яч у дальній кут. Але зверніть увагу, як легко один в один обіграють, як легко на швидкості втікають від опонентів футболісти Олімпіка. Ну і тут Сваток захотів зберегти м'яч, а зробив так, що... Форвард, але поки що себе ніяк не проявив
в Олімпіку, навіть ударів від нього, особисто я не пам'ятаю. Хоча всі матчі української прем'єр-ліги дивлюсь. Сваток, ну ось ця комбінація, вже кілька відривів зробив серйозних Сандей. Міхальов, виграв Міхальов, Моха. Моха прокидає м'яч, Моха один на один виходить, Сандей набирає швидкість на дальньому куту. І Моха робить рахунок 2-0. Браво, Моха, браво, Олімпік, прекрасний м'яч забиває. Команда Романа Санжара і знову в швидкій атаці ловить свого суперника. Олімпік, Моха, гол плюс пас сьогоднішньому поєдинку. Футболіст, який, як на мене, в цьому сезоні значно додав тактично, в першу чергу, в грі на оборону. Моха хорош, кажуть йому з лави запасних. 2-0 стає рахунок. І те, що зараз відчуває Юрій Вернедуб, просто навіть важко собі уявити. Міхальов поборовся. По-перше, Опанасенко боротьбу програв. Сваток боротьбу програв. Ну і Моха розібрався. Ідеальна позиція. Вихід один на один по центру. Воріт. Ну і як же ж технічно. Моха підсік м'яч. Браво. В кожному матчі команда Юрія Вернедуба пропускає, але пропускала до цього хоча б по одному голу. Сьогодні вже два м'ячі залітають у ворота Зорі. Ну і в атаці залишається спілкуватися із пресою Юрій Вернедуб. І все це ви побачите в програмі «Про футбол».